Миколаївська лікарня отримала нове обладнання. Нацгвардійці Південного регіону змагалися у самбо. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві лікарні швидкої медичної допомоги передали нове медичне обладнання – артроскопічну стійку. Стійку артроскопічну з набором інструментарію придбали в рамках співпраці Міністерства з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України та Світового банку. Згідно гранту, лікарня отримує можливість оперувати на досить високому професійному рівні. На сучасному обладнанні патологію колінних суглобів, ліктьових суглобів, великих суглобів людини. За допомогою мініінвазивних методик, так званої артроскопії. Це призведе до того, що буде скорочено ліжкодень. Для хворого це швидша виписка, це менша інвалідизація. Передача апарату відбулась в операційній, де він працюватиме. Ця стійка призначена для лікування захворювань суглобів, великих, як коліний, тазостегновий, гомілковостопний і дрібних, ліктьовий суглоб, променезап'ястковий. Ми почнемо з колінного суглоба, це початок артроскопії. Починається з колінного суглоба, все інше – це вже більш серйозний рівень. Але я думаю, що ми до нього дійдемо. Продемонстрували роботу апарату та його інструментарію на болгарському перці. Інструмент, який тримає доктор, це відеоконтроль во время операції. А це сам непосередньо інструмент, який виконує маніпуляції на зв'язках і на менісках. Тобто він вигризає ті меніски, які повреждені, і з допомогою дополнительного інструментарію, який ми плануємо теж допрісти для апгрейду цієї системи, ще і може робити пластики зв'язочного апарату. Артроскопічну стійку почнуть використовувати з 1 березня. До того лікарі ще тренуватимуться. Оперативне втручання з новим апаратом буде безкоштовним для внутрішньо переміщених осіб, учасників та інвалідів антитерористичної операції. Для всіх інших буде розроблено ціни, в яких враховуватиметься лише вартість витратних матеріалів. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартував чемпіонат самбо серед частин Національної гвардії України Південного оперативно-територіального об'єднання регіону. Розпочали з виконання гімну та підняття прапору України. Першим на татамі перемогу здобув нацгвардієць з Херсону Михайло Левчук. Хлопець 5 років займається самбо. Трошки все швидко сталося. Ожидав немного повозитися. Ну, добрі емоції поки. Настроєно в далі змагання. На татамі нацгвардійці виступають як в командному, так і в особистому заліку. Усього у змаганнях беруть участь 59 спортсменів, які представляють військові частини з Херсонської, Миколаївської, Одеської та Запорізької областей. Самбо ми проводимо у військах, дуже культивуємо вже дуже давно, так як цей вид є класичним. Він розвиває всі якості військовослужбовця для виконання своїх завдань за призначенням. Тому самбо – це один із таких видів спеціальної підготовки для військовослужбовця війська. В даному етапі приймають участь військовослужбовці, які пройшли етап підготовки військових частин. Це проведені чемпіонати підрозділів та військових частин, відібрана збірна команда. І вони присутні тут, вже представляють свої військові частини. Сергій Малещенко, який представляє Миколаївську військову частину 3039, свої змагання розпочав із перемоги. Я вже займаюся 25 років даним видом спорту. І кожен рік у нас проводяться такі от змагання. Я завжди беру тут участь. Мені це подобається. Я скажу, це частина мого життя. На сьогодні налаштований тільки на перемогу. Більше не я. Абсолютний переможець у своїй ваговій категорії увійде до складу регіональної збірної і виступить на всеукраїнському чемпіонаті, який відбудеться в лютому. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.
Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію Нового дня, тож не примикайтесь.